На криші поліз лак уже. Трошки треба перебувати. Тарочку подалося. Поняв? А ну зразу дай тут. А, я поняв, коротше. Все, пішне. Та нема смисла. Всім привіт. Сьогодні у нас буде автоподбор. Їдемо дивитися Шкоду, Тур і Гольф 5. Зараз під'їжджає Костя і ми йдемо до автомобілів. Так, вчора ми оглянули автомобіль Шкоду і зараз ви самі побачите автомобіль в такому стані, що ну, ми не могли рекомендувати його клієнту, да? Чи як. Нас попросив друг, знайомий поглянути автомобіль, так як він знаходиться зараз не в Вінниці. І хоче автомобіль придбати, йому сподобався цей варіант і попросив нас оглянути цей автомобіль. Власника не було, ми з ним домовилися, він сказав оглянути автомобіль, якщо вам все сподобається, то я типу прийду. То він прийде і тоді вже будемо дивитися салон і все інше, мотор і кудись там, якщо їхати на СТО, перевіряти детальніше ходову і стан мотору. Ну і в цілому приїхатись на автомобілі. Автомобіль весь передутий, перечуханий, шпакльовка є. Хоча заявлялося, що окрашено дві деталі, дві чи три деталі. І тоді вона перекрашена майже вся. Пороги гнилі, арки вже подулися всі, куча таких незначних дефектів, там підкрилок, там другий підкрилок, там бризговик. Ну, ось такі якісь моменти, такі вони незначні, але в цілому вони всі дають такий негативний результат огляду. Капот теж передувався частково, там б'ється взагалі 17-12, ну куди? Такого не може бути. Автомобіль б'ється, Шкода б'ється з заводу в районі 100, там 80, 110, 120, ну не 40, і не 30, і не 50. А якщо вже там 200, ну це зрозуміло, вже двійний перекрас, там весь капот перекрашений, і в моментах перекрашений три рази, і там якось щухали, пробували його фарбувати під прибор, ну, якось так, дзеркало не тримається, ну, автомобіль ми взагалі не рекомендували, і навіть, ну, не дзвонили до власника, щоб він вийшов, показав нам салон. Трошки треба перебувати. Арка ось теж. Тарочка подалася. Тут же щось малювали. Пороги ось в такому стані, наче цілі, але якась дірка вже є, незначна, але наче все інше ціле, але це так, попередній погляд. Крильник лопнутий. Думаєш? Мені кажется, що а на пластику ти шпаклю ніяк не поймеш. І тут, дивись, воно так не має бути криво. Весь прикол. Бач? Весь. Малярний сковоч. Що, воно так давно полірувалось? Воно хуйово дуже полірувалось. Та воно взагалі не полірувалось.
Діти попробували чух. Ось сюди дивись. Цьому гукові вже пизда. Та там воно вся така. Воно зиму не прийде. Ось отакий бамт. І пішло. Ось пневмо подушечка. А, це. Понял? Та на якось частково все робилось. Ну, зараз він просто не держиться. Ось, дивись. Паста. Це паста. Ось, типу, наждачкою зачухувалося. Ну, воно, розумієш, чим прикол? Воно от крашене. 240, але тут, де трошки підчухали. А, блядь, чекай. Промахнувся. Все. 17, на. Та що це там таке? Я не знаю, 53. Реально, клас. КПП, взагалі, нуль. Ну все, малярний скотч. Я не знаю, що це там. Подиви. Все, малярний скотч знайшов. Ну це залізо, це типа, ну, пластик, ніхана. Це пластик би не бив. 110, а тут є 77. Тут теж крилі вже все. 100 000. Ну тут всі арт. І переді, так сказати. Плюс кисточка. І слой шпакльовки. Воно кришиться. Коли не чистилось. Ні, не все одно здалося, це йому пізда тут, коротше, цьому порогові, не порогові, а цьому. Ну і там, походу, соответственно, цьому пізда. Я там так гарно виліз. Бач, де? Угу. А ну, зразу вдарь тут. А, я поняв, коротше, все, пішне. Та нема смісла. Стойка між дверима. Глянули ми цього гольфа, і що можу сказати, в цілому машина дуже хороша, дуже добра, не вийшло зняти деякі моменти, в принципі взагалі нічого не вийшло зняти, так як був власник, він, ми спочатку домовилися, що ми під'їдемо до нього, а потім він сказав, що він під'їде на Мегамол, і ми вже зустрілись на Мегамолі. Таким чином він приїхав автомобілем, і автомобіль був прогрітий, це раз. Два. Один такий момент, що було заявлено, що автомобіль на 1.6 моторі. І 1.6 це, як правило, MPI. А по факту це був FSI мотор 1.6. Да, він кращий трошки в плані, ну, в плані тяги, в плані набору швидкості. Він їде краще, набагато краще, ніж 1.6 MPI. Ну, 1.6 FSI, ну, не сильно... Я не знаю, ми з Костю не сильно такі знатки моторів, але ми знаємо, що MPI – це, типу, клас. Він не їде, типу, нікуди, але він супер надіжний, супер простий, супер економний. І навіть якщо там щось ригає, то, типу, ну, це не дуже дорого коштує, щоб, наприклад, навіть та сама капіталка, ну, це в рази буде дешевше, ніж на моєму Пасаті зробити дізельному капіталку мотору, і то на Пасаті це була не повна капіталка, да? А там з повною капіталкою на MPI-шний мотор буде дешевше, ніж моя неповна. Ну, таке. Так, в цілому, не дивлячись на мотор, ну, мотор працював добре. Тобто, питань нема, в цілому все хорошо, просто він був FSI-ний. В
цілому нормально. Таких нюансів, в принципі, не було критичних ніяких нюансів по автомобілю. Там ви бачили, вже був герметик в дверних пройомах спереді. Якось він дивно стояв. Я не впевнений, що це завод. Ну і не можу сказати, що це щось не то. Так як болти не сильно було видно, що десь щось кручені під капотом. Два крила були крашені. І, ну, це було заявлено спочатку, тобто з цим питань немає. І все, в принципі, автомобіль був не крашений, без шпаклівки, ну, крім цих двох деталей. В цілому автомобіль був не крашений, в цілому все було супер. Мінімальні рижики були, десь там корозія десь на дверці була, на углуковій, на передній дверці біля крила. Ну, зовсім-зовсім не критично таке тільки. Початок чогось, ну, якщо це вчасно обробити, то все буде добре. І так, в цілому, автомобіль добрий. З нюансів таких, це не працював кондиціонер і не працювали підогрів сидінь. Я це не спеціально перевіряв, підогрів сидінь, це, в принципі, ну, як би є, і хорошо, нема, ну, то ладно. Ну, типу, якщо вони є, то воно має працювати. Цей власник автомобіля, він приїхав на автомобілі до нас. Автомобіль майже був прогрітий повністю. 80 градусів була температура вже мотора. І були включені підгрів сидінь. Два і прав, і пасажирські, і водійські на 4, там 4 і 5. Пушки були холодні. Що одна, що друга. Ну, якщо працює, то воно жарить, прям капець як жарить. Ну, вони були включені, але вони не працювали. Тут непонятно, в чому питання. Може, просто фішку не підсоєднили, чи погано зафіксували, ну, тим не менш. Помилок ніяких не було. Ще був такий нюанс на ручках стеклопідйомника. Були затерті ручки повністю. Він пояснив, що це після хімчистки так поздувалось. Я не знаю, як так робити було хімчистку, ну, всяке буває, допустим. Там пробіг 180 чи 160 був, ну, в цілому, в принципі, да. Він 100% вкручений, але в цілому не знаю. Нормально, в принципі, автомобіль виглядає. Ковриків немає, запаски немає. Точніше, коврики є, одного коврика не було. Заднього лівого, неважливо. І запаски не було. Була тільки ця пінопластова корзинка, яка вставляється домкрат, ключики і таке інше. Ну, це такі незначні нюанси. Ще не було ззаді на пепельниці кришечки в дверці. Ну, согласіться, теж так собі варіант, щоб відмовитись від покупки автомобіля. Да? І ззаді дефлектори в подлокотнику на пасажирів. Теж були поламані. Ну, тобто, там просто треба було саму цю квадратну штучку замінити повністю дефлектори з крутілкою. І все. Тобто, на розборці це там гривень, я не знаю, 500 гривень буде коштувати. Достав, поставив і все. І тішишся. Так само з кришечкою. В цілому автомобіль був хороший, ну, нюанс, що мотор. Цьому знайомому, що ми дивилися автомобіль, він, в принципі, йому все влаштовувало, крім мотора. Ми їхали як на 1.6 MPI, а приїхали на FSI. І все. Його не смущало, що не працює кондиціонер, так як, ну, кондиціонер зараз, по-перше, зима буде, він, в принципі, не потрібен. Це раз, а два. Ну, типу, якщо автомобіль береш для себе, то, в принципі, його можна буде якось і зробити. Да, там питання в різних ціновій категорії, там від елементарного 500 гривень поїхати заправитись фреоном і пару тисяч, 10, 15, повністю ремонтувати або заміна кондиціонера. Ну, його це теж не смущало, так що, в принципі, автомобіль хороший. Якщо когось не смущає FSI-ний мотор, то, в принципі, можете сміло їхати, дивитись, і купляти, і забирати. Ціна на нього, в принципі, по низу ринку за 5-й Golf, то якось так. В цілому так. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, чи варто знімати такі відео в такому форматі, чи оглядати автомобілі, якщо будемо щось купляти для себе чи для когось, оглядати, детально знімати, показувати, які нюанси, всяке таке. Все, на цьому, мабуть, все.
Все, пока.